Вітаю, в ефірі новини. У студії Діана Ярошенко. Два автомобіля УАЗ та 500 метрів квадратних покрівлі і 5 тонн відходів від зернових згоріли на складі у Бучачі. Про це повідомив черговий управління з питань цивільного захисту населення області Ярослав Скалецький. За його словами, інформація про те, що на вулиці Галицькій виникла пожежа на підприємстві, надійшла сьогодні о 5:45. Склад пожежники погасили о 7:15. Газопостачання в будинках мікрорайону Канада в Тернополі відновили. Про це сьогодні розповів черговий обласне управління з питань цивільного захисту населення області Ярослав Скалецький. За його словами, ремонтні роботи працівники Тернопільміськгазу завершили вчора о 18:40. Під час проведення ремонтних робіт три котельні на вулиці Галицька 40, Лемківська 23 і проспекті Степана Бандери 47 працювали на пониженому тиску. Гаряча вода у будинках була, розповів Ярослав Скалецький. Нагадаю, через аварію на газопроводі у Тернополі не було газу у 18 будинках на 4 вулицях міста. Це вулиці Коновальця, Бандера, Галицька та Злуки. Газопровід прорвало близько 16-ї години на вулиці Коновальця. За словами головного інженера Тернопільміськгазу Володимира Дацкуна, ймовірна причина – корозія труби. Її ремонтували близько 10 працівників Тернопільміськгазу. За його словами, вогонь погасили о 18-й годині. Обід подзвонив до жінки, сказала, що нема газу. Я сказав, що, мабуть, може хтось якусь різку робить, може щось сталося. Ось, оце зараз йду додому. Бачу, що горить факел. Подумав, що, мабуть, через нього нема газу. Підійшов запитатися, чи буде сьогодні газ. Сказали, що газ сьогодні буде. О, Боже! Бачила, що там чоловік стояв. Вісімнадцять тернополянок взяли участь у проєкті «Місяць жіночого здоров'я». Під час нього жінки отримують флаєри, з якими можуть без черги пройти огляд у гінеколога та безкоштовно отримати для огляду гінекологічні набори. За словами ініціаторки Наталії Шоломийчук, на проєкт з міського бюджету депутати виділили 50 тисяч гривень. Ось такі флаєри на безкоштовний профогляд у гінеколога охочі можуть отримати або у жінок-депутаток Тернопільської міської ради, або у реєстратурах першої та другої жіночих консультацій другої міської лікарні. У реєстратурі першої жіночої консультації флаєри видає медичний реєстратор Любов Хрик. Люди приходять кожного дня з 8 до 12 години. Для цього вони пред'являють нам паспорт, де ми виписуємо карточки, даємо флаєр один, заводимо, даємо на гінекологічні набори і заводимо зазвичай до лікаря. У нас зараз флаєрів є 30, але коли закінчиться, зазвичай нам будуть приносити. Ось тут у нас є гінекологічні стерильні набори, де входить зеркальце, пеленочка, рукавички для огляду у лікаря. Також є пробірочки для загального аналізу крові і оголочки. Любов Хрик каже, сьогодні флаєри взяли троє жінок. Поспілкуватися нам з ними не вдалося. Пацієнти можуть обрати лікаря, у якого хочуть пройти огляд. Це лікар жіночої консультації Лілія Левинець. Сьогодні вона оглянула одну пацієнтку, яка скористалася програмою «Місяць жіночого здоров'я». І на завтра на огляд до неї записалися ще двоє. Лілія Левинець каже, з 8 до 12 години профогляд може провести п'ятьом жінкам. Якщо це звичайний профілактичний огляд, то 15-20 хвилин. Потрібно оглянути жінку, зібрати анамнез, скарги, заповнити документацію, звичайно, огляд провести, забір аналізів, мазків, написати направлення на відповідні на аналізи, якщо є потреба у цьому. Якщо це є звернення з скаргами, тобто якесь є захворювання, то, звичайно, що детальніше, більше часу потрібно – від 30 до 40 хвилин. Заступник начальника відділу охорони здоров'я та медичного забезпечення Тернопільської міської ради Ольга Ярмоленко розповіла, на що витратили кошти з міського бюджету під час цього проєкту. Ми склали кошторис.
Для цього треба було надрукувати продукцію, це флаєра, карточки і плакати. Вийшло 4 тисячі гривень, і решту грошей це було затрати на матеріали, які застосовуються для проведення обстеження жінки. Робота лікаря не враховувалася тут. Значить, одноразовий набір для огляду 28 гривень, рукавиці, пробірка для аналізу крові, голка і шприц. Кошторис ми заклали 40 гривень. Ми пропонуємо обов'язково пройти аналіз крові і обстеження в гінеколога, який проводить два аналізи забору. 100 гривень, я думаю, економія на аналізі крові і огляду гінеколога. Ініціювала проєкт депутат Тернопільської міської ради Наталія Шоломийчук. Ще десь приблизно 2 роки тому ця ідея виникла. Але потрібен був час для того, щоб її втілити. Ми не маємо можливості завчасно виявити певні хвороби. І для того, щоб спонукати жінок дбати про своє здоров'я, для того, щоб давати їм можливість відчувати себе здоровими, ми ініціювали таку акцію, як «Місяць жіночого здоров'я». Скористатися акцією, каже Наталія Шоломийчук, можуть 1000 жінок. Ірина Терлюк, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Проєкт «Місяць жіночого здоров'я» розпочався 4 листопада і триватиме до 4 грудня, каже Наталія Шоломийчук. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.